Розібратися з останніми активностями РНБО мені допоможуть два політичних експерта – Тарас Загородній та Богдан Бондаренко. Друзі, я дуже рада вас бачити. Дякую, що завітали. Добрий пане день. Тарасе, поясніть, будь ласка, що це коїться? Ми нарешті дочекалися тієї обіцяної весни посадок? Ну, посадок поки що немає, тому що... Ну, є гучні заяви, які можна прийняти гучні заяви, за тому що РНБО не є виконавчим органом, це є дорадчим органом, так? Тобто, умовно кажучи, він дає поради, що можна зробити, там, да? Наприклад, силовим органам. А самі силові органи вже можуть виконувати, там, наприклад, провести якісь там дослідчі перевірки, або виявити, наприклад, що там складу злочину, припустимо, немає. Тому, звичайно, що більше це гучні заяви, які поки що нічим не закінчуються. А вони чимось закінчаться? Просто деякі експерти говорять, що влада просто намагається наростити свої рейтинги, і потім всі ці заяви розтануть в інформаційному просторі, як розтануть і справи, можливо, заведені. Ну, якщо вони думають, що вони наростять свій рейтинг, вони навпаки роблять це навпаки. Ну, припустимо, якщо ви починаєте говорити за харківські угоди, зрозуміло запитання, почекайте, а так, а може ми скасуємо, наприклад, створення наглядових рад в тому ж Нафтогазі, там, да, коли там 5 років тому створювали, так? А питання ж тарифів людей більше турбує, ніж там якісь міжелітні стосунки. І, звичайно, що буде питання, ну, все добре там, да, ну, з Нафтогазом, що ви будете вирішувати? Тому в даному випадку вони більше працюють на нарощування рейтингів опозиційних політиків. Там того ж самого Юрія Бойка, який активно питання задає по цьому, по тарифах, там, да, і Тимошенка там. А тому в даному випадку, тому що люди це навпаки сприймають як варіант, те, що якщо ви так швидко можете робити те, що там було там 10 років тому, так давайте зараз це робити, бо людей це більше турбує. Пане Богдане, як ви вважаєте, яку судову перспективу мають рішення РНБО? Та я думаю, що тут навіть до судової ми ще не доходимо. Ми говоримо про те, що може бути просто на початку розслідування. Розумієте, проблема лежить в тій площині, що дійсно вони поставили питання як? Відповідальність за голосування. Відповідальності за голосування бути не може. Можна розглядати варіант того, що у якогось конкретного депутата дійсно були певні дії. Він там чітко розуміючи, усвідомлюючи те, що це може привести до окупації, з розмовою з представниками Російської Федерації. Не дай Боже, там, що отримав гроші за це, і вони доведуть, що в 2010 році він це зробив, і потім лише як один із елементів це було голосування. Але ви розумієте, ну скільки це? Один, два депутати. А нам питання поставили як? Ми перевіримо всіх за сам факт голосування. Тому тут якби риторика РНБО може нашої просто еліти і тих депутатів, які були, і тих, хто депутати, які зараз, подумати, що це, знаєте, якийсь ну, новий формат у нас визначається. І кожен, хто буде називати на кнопку, буду думати в наступний раз, а може мені тут держзраду просто намалюють, хоча її немає. Тому з огляду на це, в принципі, перевіряти можуть. Дослідчої перевірки зараз немає, але якщо вони мають якісь факти по конкретним депутатам, нехай це проводять в ці дії. Тобто, але не весь парламент. Тобто ця 80-та стаття Конституції, якою зараз намагаються прикритися ті 236 депутатів, проти яких виступила РНБО, вона має захисну для них все. Вона має абсолютно, це парламент, тому що, в принципі, депутати мають таку функцію, як індемнітет. Не несуть відповідальності виключно за голосування і за свої заяви, якщо не містять образи і наклепу. В цьому ключова гарантія парламентаризму в країні. Але те, що вони збираються зараз зробити, розумієте, будь-які обставини 2010 року, ми знаходимося в 2021-му. Говорити те, що це можна довести дуже легко, ну, мені не приходиться. Я не знаю, можливо, у Данілова є якась інформація по комусь конкретно, що він розуміє, що так, ну, наприклад, у спецслужб є інформація, ну, є матеріали, чекати, і може будемо бути. Чекати якихось плівок із далекого 2010 року. Можливо, вони і з'являться. Звідки ми знаємо? Цікава деталь. Чому взялися тільки за депутатів, які голосували? Ми з вами прекрасно розуміємо, що коло тих людей, які були причетні до створення харківських угод, воно значно ширше, ніж 236 депутатів. Останній приклад, яскравий приклад. Перший заступник секретаря АД національної безпеки та оборони нинішнього складу Руслан Демченко брав участь у підготовці харківських угод. Він тоді був заступником та першим заступником міністра закордонних справ. Він безпосередньо причетний. До нього дійдуть руки РНБО чи ні? Ну, подивимось. Він, як унтерофіцерська вдова, сам себе висвічив? Ну, дивіться, тут же ж слід згадати, що в 2010 році у депутатів був наповнена недоторканність. Тобто вони взагалі, і навіть кримінальної відповідальності не можна було їх притягнути. Тому в даному випадку, звичайно, що тут одразу ж питання починається і по депутатах, які голосували. Ну, наприклад, у нас губернатор Одещини, він теж голосував, нинішній.
Його знімають чи не знімають даний час на час проведення дослідчої перевірки. І те саме стосується пана Демченка, теж виникло питання, тому що він був безпосередньо відповідальний за те. Тобто у мене таке уявлення, що було бажання, знаєте, охопити всіх там, да? Тут більше, я думаю, гра проти вже Петра Олексійовича в тому числі починається, так? Але намагання, щоб показати, що ми настільки патріотичні, тепер шукаємо передумову, чому держава опинилася саме в такому стані. А опинилася, тому що 10 років тому хтось там щось не так зробив. Але це тягне, знаєте, за таку занадто широке коло людей, які тоді були і владі, і були депутатами. І в даному випадку це мене викликає дуже великі сумніви, що воно дійде до реального кінця. Ну що ж, друзі, я дякую вам, що допомогли розібратися. Тарас Загородній та Богдан Бондаренко були гостями «Подробиць тижня». На все добре.